Як працюють суди під час воєнного стану? Волинська Феміда здебільшого здійснює судочинство у штатному режимі. Втім, певні обмеження в окремих судах все-таки є. Детальніше у сюжеті. Те, що воєнний час наклав відбиток на волинське судочинство, помітно відразу. Мішки з піском і клейка стрічка на вікнах та дверях. Тут підготувались до будь-якого сценарію ворога. Втім, попри війну, судді працюють і ухвалюють рішення. Деякі справи відкладають. Зараз військовий стан, багато хто з певних причин не може добратися. Сьогодні були справи, люди в Києві живуть, то навіть і без клопотань відкладали. А на місцях, хто в тероборону пішов, хто якихось інших причин не може з'явитися, то вони пишуть клопотання і лише з цих підстав відкладає. В іншому разі рішення можуть ухвалювати без проведення засідань та фізичної присутності учасників процесу, бо ж ніколи не знаєш, коли оголосять повітряну тривогу. Ми не можемо проводити судові засідання, тому що в будь-який момент може бути оголошено про режим повітряної тривоги. І в зв'язку з цим, з метою забезпечення життя і безпеки життя і здоров'я людей, ми не проводимо судових засідань. Як правило, пишуть заяви про розгляд справи без їхньої участі, і тоді ми без проведення засідання маємо право винести рішення. Будь-які аргументи сторони, вони ж можуть бути викладені в письмовому вигляді. Суд продовжує свою роботу, виконання своїх функцій просто в обмеженому режимі. В обласному адмінсуді на час воєнного стану припинили і особистий прийом громадян. Прийом кореспонденції особисто від осіб, які прибувають до суду. Разом з тим роз'яснено про можливість подачі будь-яких процесуальних документів, будь-яких звернень, в тому числі тих, які підлягають невідкладному розгляду через засоби поштового зв'язку, через електронну пошту або через модуль «Електронний суд». Майже без обмежень працюють у Луцькому міськрайонному суді та господарському суді області. Кажуть, для учасників судового процесу усе в штатному режимі. Але разом з тим людей закликають без нагальної потреби суди не відвідувати. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.